Збіднів чи хитрував? Газета «Нью-Йорк Таймс» опублікувала сенсаційне розслідування, за яким Дональд Трамп за 10 років втратив понад мільярд доларів. Чому так сталося і як цей факт пояснив сам президент? Дмитро Онопченко з'ясовував фінансовий бік питання. Дональд Трамп завжди хизується своїм багатством, стверджуючи, його статки близько 10 мільярдів доларів. Хоча журнал Forbes обережно пише лише про 3 мільярди. І ось зараз газета New York Times з'ясувала, за 10 років, із 85-го по 94-й, бізнес, що належить Дональду Трампу, казино, готелі і житлові будинки, зазнав рекордних збитків, втрати перевищують мільярд доларів. І про відсутність прибутків Трамп заявляв щороку. Ось газета і ставить питання, чи то президент не такий вже хороший бізнесмен, як всім розповідає, чи то збитки він малював спеціально, щоб податки не доплачувати. Бути в очах країни невдахою Дональд Трамп не захотів і зізнався, як зазвичай у Твіттері, справді, в межах закону ухилявся від податкових виплат. І написав, мовляв, усі так робили. Завжди було бажання продемонструвати збитки з податковою метою. Майже всі забудовники це робили і часто передомовлялися з банками. Спорт такий був. До того ж, дуже давня інформація вийшла назовні. І це фейкові новини, украй недбала робота. Що в цій ситуації було краще – відбутися жартами, але поставити під сумнів свою компетентність або просто зізнатися в ухилянні від податків – тепер вже і не зрозуміло. Але Конгрес такою відвертістю обурений і ще наполегливіше почне шукати в діях Трампа-бізнесмена кримінал, якщо вже спецпрокурор Мюллер не знайшов його в діях Трампа-політика. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».